Формадол – таблетки від головного болю. Я рада вітати всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І до нашого ефіру вже долучився Роман Костенко, народний депутат від «Голосу», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Романе, мої вітання. Доброго ранку. Я почну з повідомлень в західній пресі. CNN напередодні увечері написало про те, що з посиланням на джерела в адміністрації Білого Дому, про те, що деякі військові і чиновники адміністрації президента США Джо Байдена розкритикували Україну за удари по окупованому Криму, оскільки вони вважають, що це не має великого сенсу, що в кращому випадку це відволікання уваги, в гіршому – марна трата ресурсів. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою? Я вважаю, що ми завдаємо ударів в умовах того, що, наприклад, у нас відсутні велика кількість ракет і відсутні там велика кількість БПЛА, які можуть нести на далеку відстань заряди. Я вважаю, що удари мають наноситися по об'єктам критичної інфраструктури, по об'єктам логістики, по пунктам управління, які дійсно впливають на війну або на економіку Російської Федерації. Тут 100% не можна бити заради того, щоб бити. Це, скажімо так, це ті правила в умовах обмежених ресурсів, які ми маємо. Тому, звичайно, я вже казав, що війна зараз вже в новій фазі, це війна економіки, нам потрібно робити все, щоб, скажімо, там наші навіть дрони хлопали не десь над Росією, над Москвою, а потрапляли в серйозні об'єкти, які виготовляють зброю для російського фронту. Ну от, власне, мене, знаєте, чому здивувала ця заява від Білого Дому? Тому що ми тут, принаймні, велику роботу зробили і наші колеги з Крим Реалії. Ми маємо уявлення, скільки російських баз є різних в Криму, там понад 200. І, принаймні, риторика офіційної української влади полягає в тому, що Україна атакує там російські бази. Можливо, Україна там щось інше атакує, і це вважають недоречним в Білому домі? Я не знаю, як це інакше тоді розуміти, цю заяву? Так, я думаю, що вони розуміють, що нам правильно робити те, що атакувати. Можливо, є питання саме в них до об'єктів, які попадають під враження. Тому тут, звичайно, ця інформація є, до прикладу, там у президента, у головнокомандувача. Ну, а в наших партнерів вона постійно є, бо вони її можуть бачити через супутники. В них є своя агентурна, скажімо так, розвідка, яка бачить, де що знаходиться. І вони досить, скажімо так, розраховують ці моменти. Вони навіть, коли вражають цілі, вони там їх пріоритизують і відразу ж бачать це, як це вплине на фронт і як це вплине на наступ, на контрнаступ, або як це взагалі не вплине. Тому що ми знаємо, що там перед кожними серйозними діями проводяться ігри, військові ігри, там є красні, є сині. І йде повністю моделювання ситуації, одна команда. Там приймають участь і українці, одна команда грає за червоних, одна за синіх. Наприклад, одні це росіяни, то їм дивляться всі ресурси, всі сили і засоби, економіка Російської Федерації. А з іншої сторони, це наша армія, яка теж постійно моделюють, намагаючись дати сили і засоби, які б могли щось змінити на полі бою. Там росіян є таким чином. У нас з'явились хаймерси, там таким чином у нас з'явились три сімірки, коли бачили, нас чогось немає, і постійно потрохи передавали. І дивилися, як змінюється фронт, вплив тієї чи іншої зброї на фронт. Тому я думаю, що вони виходять з цих розрахунків, говорячи про те, що потрібно вражати, що не потрібно. Але це наші здогадки. Але я думаю, що вони на чомусь ґрунтуються. Ви згадали дуже швидко атаку дронами на Москву. Я помиляюся, якщо скажу, що у вашому голосі я почула якісь нотки скептицизму з приводу того, чи варто завдавати удари дронами по Москві, Москва-Сіті, принаймні, цього тижня, здається, знову була під атакою. Чи що ви мали на увазі? Та ні, тут немає скептицизму, я просто, ну там, ми розуміємо, що це початок, ми розуміємо, це поки що там поодиночні випадки, вони не несуть масового там характеру, будемо просто вважати це
пристрілкою наших дронів камікадзе. І я просто кажу, що ми розуміємо, яка фаза війни починається. Якщо в нас було достатньо ракет, скільки в Російській Федерації, ми могли б собі дозволяти бити по будь-яким об'єктам, і навіть там по квартирам, там, де, скажімо так, ночують військові. Але коли ми, у нас обмежений ресурс, ми маємо розуміти, що наше основне завдання, наприклад, зробити так, щоб якесь підприємство не виготовляло там, не знаю, лінзи для прицілів, якесь не виготовляло там, не могло складати якісь боєголовки для ракет. Оці цілі мають бути для нас пріоритетними. Якийсь аеродром, скажімо, якісь літаки не злетіли з аеродрому. Саме військові економічні цілі мають бути пріоритетними для нас. Ну і пункти управління, звичайно. Якщо вони кажуть, що в цьому приміщенні там було якесь міністерство розміщалось російське, ну то в принципі непогано. Коли ви кажете, що починається нова фаза війни, ви що маєте на увазі? Ну, це, якщо говорити про стратегію будь-якої війни, люди, хто навчалися там в Академії Генерального штабу, хто просто цікавився, розуміють, що війни, там, скажімо, одна на іншу не схожа, і є етапи війни, які, скажімо, на які міг ворог не розраховувати, розраховував на одну війну, а отримує іншу. От зараз ми беремо Російську Федерацію, вони розраховували, ну, знаєте, так, на російську школу, на молнієносну війну, яка ведеться силами і засобами регулярної армії. У росіян тоді, ми пам'ятаємо, входила на нашу територію виключно регулярна армія. Там було їх до 200 тисяч людей, регулярні частини. І на це не затрачувалось ніяк, а не потрібно було переводити економіку на військові рейки, не потрібно було там якісь додатково вводити обмеження в країні, вводити воєнний стан. Просто цей перший період війни, якщо ти впевнений, що ти переможеш, а Росія була в цьому, ми пам'ятаємо, 2-3 дні або 2-3 тижні на перемогу, вони хотіли все зробити регулярною армією. Але ти тут маєш бути дуже впевнений, бо помилка саме в цих розрахунках, які допустила Російська Федерація, буде тобі коштувати досить дорого, тому що ти паралельно не готуєшся до затяжної війни. І от росіяни не змогли. І наступна фаза, це вже йде війна, її називають на ізмор, затяжна війна, коли ти став на якихось рубежах, ти не можеш піти ще масово вперед, або і відійти назад уже не можеш, або кожен твій крок вперед вимагає від тебе не тільки, скажімо так, людського ресурсу, а й великого мобілізаційного і економічного ресурсу, тому що сучасні війни, це ж не війни там наполеоновські, вони потребують дуже великого ресурсу. І ти розумієш, що ти вже не витягнеш, і ти під це все в швидкому темпі починаєш підганяти економіку, починаєш розуміти, що вона швидко не стане в русло те, що тобі потрібно, починаєш шукати союзників. І перед цим ти розраховував, що ти зараз вийдеш на кордони Європи, і тобі навпаки знімуть ці санкції, тому що тебе будуть всі боятися, і тепер ти будеш, Європа буде твоєю сферою впливу, не тільки Україна, а й вся Європа, і ти будеш диктувати тут свої енергетичну політику, дипломатичну політику, а вийшло навпаки, тебе ще більше почали давити санкціями. І оце зараз, оцей новий етап війни, до нього ми маємо бути готовими. Коли піде війна економіки, як пишуть деякі експерти, коли, ну так грубо, останній кусок хліба буде мати значення, в кого він залишиться, в нас чи в росіян. Знаєте, для того, щоб зробити гармати, зробити снаряди, накормити людей, накормити солдатів, одягнути їх і, скажімо так, змотивувати йти в бій. Тому ця фаза якраз зараз вона починається. Ну, звичайно, Росія в себе має достатні ресурси, вона може там років 5 вести цю війну без допомоги зовнішньої, тому що в них є ресурс, вони підняли оборонно-промисловий комплекс, тим більше, що він в них розрахований був, я вже це говорив в ефірах, на війну не з однією країною якоюсь європейською, а на війну з усім блоком НАТО. Тобто Росія готувалася, і коли був Радянський Союз, вони весь всю свою оборонку, і заводи, і техніки, в них там багато на складах, це вони мали воювати проти всіх там 30 країн. А зараз весь цей ресурс спрямований на
Україну. Тому вони можуть порційно це запускати і порційно поступово вводити це в бій. Для нас це, звичайно, погано, нам потрібно щось відбудовувати з нуля, і ми тут сильно залежні від наших партнерів. Тому тільки разом от робота з партнерами, дипломатична, політична, допоможе нам протистояти цьому. Але інша фаза, я бачу, як вона починається, і росіяни піднімають економіку. Тут важливо зараз, звичайно, санкції наших партнерів. Я звернула увагу на два такі моменти в Україні на цьому тижні. Заяви, які, ну, можливо, прямо чи опосередковано свідчать про те, що принаймні в українській владі, в українському військово-політичному керівництві також готуються до цієї нової фази війни. По-перше, міністерка реінтеграції окупованих територій Ірина Верещук написала великий допис у Фейсбуці, який викликав в одних в обурення, в інших підтримку її тез про те, що починається затяжна війна і треба бути готовим до того, що вона не закінчиться скоро, що вона буде тривати довго. Чи правильно я зрозуміла, що риторика і комунікація української влади поступово починає мінятися, і ми більше не почуємо про 2-3 недільки до кінця літа, до кінця року, до кінця зими? Тобто, можливо, це був такий перший крок зондування почви, щоб пояснити, що війна надовго. Ну, для мене тут нічого нового не було в цій заяві. Я навіть на неї не звернув особливо уваги, тому що якось я намагався донести це давно, що давайте будемо розраховувати на те, що давайте так не воювати вдовго, а те, що в травні ми пити каву в Криму, на жаль, мало ймовірно, тому що одна справа там, скажімо, робити політичні заяви. А інша справа – аналізувати фронт, аналізувати ресурси, аналізувати сили і засоби, аналізувати допомогу наших партнерів, аналізувати настрої наших партнерів і з цього, звичайно, робити висновки про те, а що ж нас чекає. От весь цей аналіз, який у нас був, він показував, що в минулому році, там, і в ваших ефірах ми говорили про те, що контрнаступ – це добре, але контрнаступ, я завжди казав, це не завжди означає успіх. Не завжди означає, у нас всі пішли на ці ейфорії Харкова і Херсону. Я казав, що я думаю, що такої лафи вже не буде. Там було багато помилок з військової точки зору зроблено з Російської Федерації, і багато було там, скажімо так, проведено геніальних речей з точки зору нашого командування, тому що ми по факту, скажімо, малими ресурсами в обороні зробили неможливе, і це, скажімо, зіграло нам на руку. Тому я сподіваюся, що такі заяви, це влада прокидається і вже розуміє, що народ далі не можна вводити в оману, тому що багато людей чекає контрнаступу, чекає швидкої перемоги і будують свої плани вже на мирне життя. Там в цьому році вже поїдемо. Хтось мріє виїхати за кордон, хтось мріє повернути сім'ю, хтось мріє інвестувати, відкрити бізнес. Та типу, навіщо йти в армію, навіщо йти в воєнкомат, якщо вже скоро у вас завтра перемога. Тому ще раз, ми не маємо лякати людей, а маємо чітко і правильно пояснювати, яка ситуація реальна на фронтах, як ми зараз атакуємо, що робить ворог. От ми говоримо про контрнаступ, а в цей час ворог нас атакує на Куп'янському напрямку, він там контрнаступає, йде зеркальна ситуація. То ситуація у нас складна. Да, вона легша, ніж там в минулому році, коли ворог зайшов. Фронт більш-менш стабілізований, але тепер, щоб атакувати, треба сили, треба ресурси, треба люди і треба об'єднання всієї країни. Ми маємо це розуміти, влада повинна це пояснювати. Ну, не лякати ні в якому разі. Я просто процитую допис Верещук. Я розумію, що Ірина Верещук, вона не ухвалює якісь стратегічно важливі рішення на фронті, але тим не менш така заява від міністерки, вона багато що, ну якщо не каже, то натякає. Маємо бути чесними. У цій війні шлях до перемоги буде довгим і важким. 2-3 тижні до кінця року, наступної весни – це все неправда.
Романе, ще одна важлива така подія, яскрава, на яку не лише я звернула увагу, а й також, я впевнена, і на фронті. Володимир Зеленський виступив із заявою, де сказав про те, що Україна бере курс на нарощування в рази, нарощування виробництва дронів. Велика частина суспільства і тих, хто на фронті підтримав це рішення, також я чула багато скептицизму на кшталт, а чи не запізно? Це ж треба, мовляв, було робити ще рік тому, чому лише тепер? І чому, власне, цього не робили раніше? Невже чекали, що це має сказати президент і таким чином дати поштовх розвитку виробництва дронів? В чому проблема? Ну, по-перше, я хочу сказати, що да, у нас якби суспільство, скажімо, багато в яких питаннях досить обізнане, багато в чому також і розбирається. І дякуючи йому, оці поштовхи якраз і бувають на фронтах, а іноді буває таке, що ведуть не в ту сторону. Я скажу так, що в принципі, якщо ми говоримо про дрони, це нова сучасна зброя, яка показала навіть те, що зроблено своїми руками, показує високі результати. Я скажу, що там сам є до цього дотичним, і от на деяких напрямках ми приносимо дронами більший результат, ніж, наприклад, артилерія, яка знаходиться, сучасна артилерія, яка знаходиться на цьому напрямку. Це, звичайно, в першу чергу майстерність пілотів, це, скажімо, це технічного персоналу, який це все обслуговує однозначно. Це вже така більш технологічна війна. Але також ми маємо розуміти, що одними дронами війну теж не виграєш, тому що не може бути такого, що от давайте зробимо всі дрони і будемо робити. Звичайно, без піхоти, без артилерії, без авіації нічого не буде. Це як один із допоміжних таких напрямки. Якщо відповідати на питання пізно чи не запізно, звичайно, багато в чому ми запізнилися, але я вважаю, що ще не пізно, якщо зараз буде прийняте рішення, потрібно це робити, не дивлячись, забути вже там, скажімо так, що там не були які прийняті рішення. Ще раз, війна, вона продовжується і потрібно, якщо є можливість зараз, потрібно зараз їх будувати і ними працювати. Щодо стосується безпосередньо заяви президента, я думаю, що от якось, знаєте, я думаю, що дрони, вони якраз розкрилися, мабуть, останні там 7-8 місяців. На початку війни це було рідкісне явище, потім, скажімо, це були, уже почали працювати деякі екіпажі. І це було не масове явище, але вже ми побачили, яким шляхом потрібно йти. Були поодиночні випадки, на них не звертали уваги. Але зараз, от саме зараз, це стало масовим явищем і масово почало приносити результат. Тому я думаю, що наше керівництво і звернуло на це увагу. І знову ж таки, це дало результат вопреки, скажімо так, тому що ніхто на це ставки не робив з самого початку. Робились такі, да, там, скажімо, ну, є дрони, хай воюють. А саме масову ставку не робили, тому що вважали, що є артилерія, є. Да, це дуже важливо, але дрони показали свою ефективність. І зараз, це, я так розумію, дійшло до Верховного Головнокомандувача і змусило навіть його сказати це, скажімо, у своєму зверненні, що він розуміє те, що дрони, як вони працюють. Ну, я скажу, що просто живий приклад. От ми сьогодні вночі 6 одиниць техніки ворожої знищили. Це тільки наша невеличка частина. Плюс артилерія, плюс другі інші напрямки дронів, які працюють. Плюс сьогодні в день FPV працюють. І це по факту зброя, якої взагалі не мало було на цій війні. Вона не стоїть на озброєнні, і Збройні Сили нею не користувались і тільки почали допускати їх до експлуатації. Тому це правильний напрямок, це те, чим ми будемо воювати в майбутньому. І я сподіваюся, що слова президента не залишаться просто словами. Я от також звернула увагу, якщо ми говоримо про дрони, найчастіше випливають прізвища, наприклад, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Він то на армію дронів збирає, то координує якісь ці процеси, то об'єднує підприємців. Я, чесно кажучи, до кінця заплуталася, де тут політична частина, а де тут вже військова частина. Але і для мене це дуже дивно. А хто зараз в Україні, ну, яке міністерство зараз взагалі має координувати
координувати і контролювати масове виробництво дронів. Невже Міністерство цифрової трансформації? Дивіться, я думаю, що він взявся за це, тому що от реально говоримо, як має бути, як є. Звичайно, по факту має Міністерство оборони. Воно має мати людей, які всі, скажімо, підприємства. Як це взагалі відбувається? Міністр, він формує політику, він формує технічні засоби, якими має воювати, скажімо так, армія, і також виконує запроси від Генерального штабу. Генеральний штаб каже, нам потрібні танки. А міністр, до речі, може сказати, згідно закону, сказати, ні, дивись, я міністр, я формую політику, ви воюєте дронами. От, і давати вказівки начальнику Генерального штабу. Це по закону. Але, звичайно, в нас зараз відбувається, що Залужний дає запити на Міноборони, Міноборони їх виконує. І от, розмовляючи з представниками Міноборони, питаєш, а де дрони? А вони кажуть, дивись, є пріоритетні, наприклад, от, щоб пояснити, є, наприклад, у нас все, що потрібно Збройним силам. І це, наприклад, на мільярд доларів. От просто там, да, починаючи танки, взуття, їжа, я не знаю, там літаки. Це мільярд доларів. Каже, а в нас є 300 мільйонів. От 300 мільйонів. І ми розуміємо, що ми можемо купити щось на 300 мільйонів. Потім робляться, Міноборони звертається до Збройних сил, каже, дивіться, в нас є 300 мільйонів, пріоритизуйте, що вам потрібно. Перше, снаряди, друге, там, я не знаю, медицина, третє, літаки, четверте, снаряди для хаймарсів, п'яте, самі хаймарси. І, як правило, дрони постійно попадали десь в пріоритет, там, я не знаю, там, п'ятий, або на другий, або третій, тому що потрібні снаряди, потрібні. Ну і плюс, звичайно, розбалували волонтери, які і наше суспільство, які все ж таки об'єднані і допомагали цим нашим хлопцям, і Міністерство оборони теж могло цим закрити це питання. І тут питання в тому, що от Міністерство оборони йшло по цьому шляху, і в них дуже, скажімо так, бюрократична неповоротка система. Тому в цю тему включився Михайло Федоров, і вони нормально включилися разом з Юрієм Щіголем, це керівник Держспецзв'язку. І вони, якщо чесно, прибрали оцю бюрократію, закуповуючи в приватних компаніях і даючи їм можливість розвиватися на армію дронів через Держспецзв'язок, а потім просто передаючи це як гуманітарну допомогу в Міністерство оборони. І так виявилось набагато легше, ніж а Міністерство оборони потрібно було поставити це все на озброєння. Я вам скажу, я був свідком поставки на озброєння там або допущення до експлуатації, це роки можуть проходити. Тому ця неповоротка система Міністерства оборони, яку, на жаль, ніхто не поміняв, я не знаю, хто поміняє, змусила Федорова, ну, плюс там технології, плюс там всі ці питання сучасні, і змусила його цим зайнятися. Я скажу, що, скажімо так, питання, яке, звичайно, є, але це досить ефективно, я думаю, це ефективніше, ніж в Міністерстві оборони, щоб все це координувало. Я скажу, що на початку взагалі там до сих пір міністри оборони наводять оцю його тезу про те, що весільні дрони там мавіки не мають якогось великого значення на війні, і це йому зараз згадують цю тезу в такому в негативній конотації. Романе, в мене дуже коротке питання. Останнє, ми починали з повідомлень в західній пресі і завершуємо. Напередодні The Washington Post написало про те, що американська розвідка вважає, що українські військові під час наступу, цього наступу, не досягнуть ключової мети деокупації Мелітополя, ну і відповідно розірвання сухопутного коридору між Росією і Кримом. Були такі сподівання, що це станеться от вже цього літа, цієї осені? Чи були такі сподівання в Україні? Ну, наскільки я знаю, сподівання були, такі завдання ставились. А чи досягнемо, чи не досягнемо. Ви знаєте, тут потрібно, звичайно, аналізувати, ну, а багато факторів, які, можна сказати, покаже поле бою. Звичайно, що зараз там складно. Я думаю, в найближчі 2 місяці ми зрозуміємо. Тому що є такі речі, які в мене вже для мене зрозумілі, але я б їх не хотів би казати, тому що, ну, все ж таки, треба битися і треба розуміти. Я ще раз кажу, нам треба розуміти взагалі в умовах нової війни, війни, вона може перерости в позиційну, як у Першу світову війну, коли ми будемо розуміти, що кожний населений пункт нам буде коштувати скільки,
людських життів наших хлопців там населених пунктів, якому вже ніхто давно не живе, що для нас це буде просто неприпустимо. Росіяни будуть розуміти так само, і ми станемо на якійсь лінії. Це може бути. Я про це казав уже давно, і зараз на це схоже. І будемо, і для цього після цього ми маємо готові до іншої війни, і це якраз війна економіки, війна знищення, перенесення на Російську Федерацію. Для цього нам потрібна зовсім інша зброя. Це авіація і це ракети дальньої дії, коли ми будемо топити їх кораблі і знищувати їх економіку. І в цей час будемо тримати фронт. Говорили ми неодноразово про ракети в цьому ефірі. Поки що Німеччина гальмує процес передачі Україні Таурусів. Так само Сполучені Штати гальмують процес передачі Атакамсів. Ну а по авіації я нагадаю, що нібито вже і США погодилися надати винищувачі F-16, але все після навчань пілотів. Скільки вони триватимуть, коли завершаться, оце невідомо. Дякую дуже. Роман Костенко, народний депутат від Голосу, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був на хвилях Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.